Привіт! Сьогодні ми поговоримо про розвиток вашого профілю. В процесі розвитку вашого профілю ми рекомендуємо вам бути обережним щодо декількох речей. У попередньому відео ми згадували, як важливо швидко отримати перші вакансії та перші відгуки. І для того, щоб отримати справжню роботу, яку ви хочете та на яку заслуговуєте, дуже важливо правильно побудувати ваш профіль. Якщо ви додали у профіль свої минулі проекти з будь-якої платформи, ви підтвердите свою кваліфікацію і матимете велику перевагу, залучаючи нових клієнтів. Однак після того, як все буде налаштовано правильно, ви повинні звернути увагу на декілька речей. Деякі з них актуальні для всіх платформ, а деякі будуть спрямовані на конкретні майданчики. Головна порада для всіх платформ – не набирайте багато вакансій з різних сфер тільки заради відгуків. У вас завжди повинна бути своя ніша, щоб зрештою отримати найкращу роботу. Що це означає? Наприклад, ви почали працювати і у вас є відгуки про роботу з маркетингу, а також про роботу з дизайну та збіру даних. Приємно, що ви показуєте, що у вас є декілька навичок, але це може ввести в оману потенційного клієнта, який шукає саме вузького спеціаліста. Якщо ви станете таким спеціалістом, ви зможете все більше і більше піднімати свою погодинну ставку. Зазвичай в великих компаніях не завадить бути експертом у багатьох речах, але в світі фрілансу часто ваші клієнти шукають когось, хто вміє не всього потроху, а відмінний в одній справі. Ще одна порада, яка дійсна для всіх платформ. Якщо у вас є щасливий клієнт, зосередьтесь на тому, щоб отримати від нього кілька відгуків. Наприклад, ви знайшли замовника, який дійсно задоволений вашою роботою. Замість того, щоб працювати в одному проєкті, просто скажіть йому, що вам потрібно більше відгуків. І розділіть великий проєкт на декілька менших, щоб за кожен з них ви отримали ще додатковий відгук. Звісно, буде дивно, якщо ви отримаєте 10 відгуків від одного клієнта. Зробіть це 2 або максимум 3 рази. Таким чином, за одну і ту ж роботу ви отримуєте не один, а декілька рев'ю. Тепер давайте трохи зосередимося на деталях. На деяких фріланс-платформах, тобто Upwork і Freelancer, є 2 види проєктів – фіксована оплата та погодинна ставка. У проєктах з фіксованою оплатою ви виконуєте цілий проєкт за обумовлену суму. І якщо ви закінчите його вчасно, ви отримуєте оплату та хорошу рецензію. Інший вид – погодинні проєкти. У цих проєктах ви надаєте свої послуги щогодини, і це триває до тих пір, поки ваш клієнт їх потребує. Погодинні проекти зазвичай більш довгострокові, тому якщо ви отримаєте такий проект, знадобиться деякий час, щоб він з'явився у вашому профілі. Тому для всіх платформ ми рекомендуємо спочатку зосередитися на роботах з фіксованою оплатою. Після того, як ви успішно завершите їх і отримаєте 5 зірок у свій профіль, ви можете перейти на погодинну ставку та зосередитися на безпечних і довгострокових проектах. Окрім відгуків і типів проєктів, давайте розглянемо ще дещо. На платформах ви зустрінетесь з додатковими нагородами. Це маленькі значки у вашому профілі. Усі вони даються за схожі досягнення. Ви швидко реагуєте, виконуєте свою роботу вчасно та якісно, активні на сайті тощо. Наприклад, на Upwork є спеціальні значки талантів. Вони даються за досягнення в різних категоріях, таких як розвиток талантів, найвищий рейтинг, найвищий рейтинг плюс. Наприклад, щоб отримати нагороду Rising Talent, ви повинні мати на 100% повний профіль із великим досвідом роботи, перш ніж приєднатись до Upwork. Цей значок Rising Talent дає такі переваги. Знижена комісія починає з 10% за рекомендовані вакансії, одноразовий бонус у розмірі 30 безкоштовних конексів, які допоможуть вам розвивати свій бізнес, доступ до чату та окремої служби підтримки по електронній пошті. На Freelancer.com є також Freelancer Rewards. Ви отримуєте кредити, щоб витрачати їх у спеціальному магазині Credit Shop. Їх можна використовувати для підсвічування ваших заявок та купувати нові, якщо ви вже все вичерпали. А також здавати за кредит ці іспити і отримувати сертифікат спеціаліста, який з'явиться у вашому профілі. Як правило, кожна платформа має власні правила для виділення та підтримки талантів. Намагайтеся дотримуватися їх, щоб отримати всі можливі переваги. Якщо ви добре виконуєте свою роботу і дотримуєтесь правил, все буде на вашому боці. Тому що з прагматичної точки зору, чим більше ви заробляєте, тим більше платформи отримують комісійних зборів і більше щасливих клієнтів. І на сьогодні це все. Залишайте свої питання у коментарях.